Далі до подій на фронті. Росіяни активізувалися одразу на кількох напрямках на сході. Ворог тисне на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Атакує позиції оборонців в районі Лимана. Але найбільш напружена ситуація під Авдіївкою. Там противник атакує, незважаючи на високі втрати. На тепер це вже понад півсотні спалених бронемашин та танків, десятки знищених авто, збитий та пошкоджений літаки та гелікоптери. Ну а ще вбито сотні ворожих піхотинців та за півтисячі поранено. І попри це, росіяни намагаються обійти Авдіївку з різних напрямків і оточити місто. Там тривають важкі бої. Наразі відомо, що росіянам вдалося просунутися на незначній дистанції. Гаряче і під Бахмутом. Як воюють там наші танкісти, розкаже Ігор Левинок. Стандартно і блискавично. Дивовижна робота українських танкістів під Бахмутом. Гарне влучання було. Я потім подивився на це відео, це трохи страшно стало. Унікальна тактика бою, як наші танкісти на трофеях нищать ворожі позиції. А що там, в опор приїхали, пушку пустив, бліндаж їм засадив, да і все. Порозліталось все, і бревно все порозліталось. Чому українському війську в наступі потрібно якомога більше танків? А піхота не хоче без нас йти. Каже, давайте танки, все, давайте танк. Українські Т-80 вже звичною для себе дорогою виїжджає з лісопосадки, набирає швидкість і поспішає на вогневу позицію. Долаючи певну відстань, він знову ховається між дерев і починає відпрацьовувати по ворожим цілям. У військових це називається робота із закритих позицій, коли екіпаж не бачить противника, а стріляє по заданим координатам. Декілька хвилин роботи і так само швидко екіпаж повертається в умовно безпечну зону. Що плюс у цих танків, у таких Т-80, то що вони, ну, ззади вони дуже шумні, звісно. От коли він задом розворачується, свистить, ну, як дуже громкі. Але спереді, якщо він працює, його не чути зовсім. Тобто буквально там метрів 10-15 його зовсім не чути. Ні звука, ні двигателя, нічого. Тобто вони можуть під'їхати дуже-дуже близько. Тут, на Бахмутському напрямку, у військових 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького ціла рота трофейних російських танків Т-80, які вони захопили у росіян під час наступу в Харківській області. Орки їх оставляли, тупо кидали, як не бігли просто. Вони спеціально робили, щоб вони не їздили. Вони пісок засипали, фільтра, провода рубали на машинах, щоб система не працювала. Ну, їх під землею було дуже багато. Вибор був великий. Ну, ми собі натягали цілу повноцінну роту 80-ту. Таким переозброєнням армійці цілком задоволені. Кажуть, Т-80 набагато ефективніший. Він швидший за Т-64, на яких раніше воювали танкісти. Блискавичність і маневреність нині стала візитівкою цього підрозділу. Часто танки стріляють прямим наведенням, залітаючи на російські позиції. Як тільки ми приміняємо такі, всі там європейські, там, вони ж так танки не використовують проти піхоти, так от напряму. Ну, не цілесообразно. У мене навідник каже, бачу бігає, ти стріляй, кажу. Вони туди, чітко туди, де бліндаж у них був, чи може якийсь окоп був. Він туди стрельнув. Тільки пилюка розсіялася, так повидягали. Ми туди, навіть, ну, з пів конвейера туди влупили. Да, ми тоді конкретно це піхота зайшла, довольна була, ти що? Ну, да. А що там, в опор приїхали, пушку пустив, бліндаж їм засадив, да і все. Порозліталось все, і бревно все порозліталось. Де піхота зайшла собі нормально.
Зрештою, українським піхотинцям за допомогою танкістів вдалося вибити росіян з укріплень і взяти під свій контроль важливу ділянку дороги. Та розповідаючи про вдалу операцію, військові наголошують, кожен відвойований метр дається ой як непросто. В цій машині, виходить, крайній виїзд у нас був, виїжджали. Відпрацювали, все добре. І ПТРК за кілометрів 3 прямо ту решетку зверху. Прямо туди. Ну, була легка контузія, але решетка, можна так сказати, спасла. Ми з них сміялися, що вони з цим могли наїздити. А тепер самі вже дякувати Богу, що вони були. Важко, дуже важко. Все заміновано, дуже сильно заміновано. І кожен метр дуже багато мін, дуже багато всього і дуже важко. Плюс у них ланцети, у них всі ці піводрони. А були влучання по цьому танку? Так. Що? Турок? Туром. Да. Витримав? Пропалило, бачиш. Ніхто не постраждав. Наводчик загинув. В районі Бахмуту російські війська все більше поступаються ініціативою у війні з українцями. Та незважаючи на це, для кожного з українських військових кожен день війни – це ще одна доба важкої та смертельно небезпечної роботи. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.